Віктор Ільїних, судомеханік теплоходу «Волга» УДП. Він закінчив Херсонське морське училище з червоним дипломом. Потім успішно подолав навчальну сходинку вищу, після чого була аспірантура. Та з 1980-го він 30 років безперервно працював у пароплавстві. І всі ці роки на пасажирах. Починали ще з Білінського. Білінський, Волга, Молдавія, Україна. Ну і так сложилась жизнь, что 15 лет на Молдавии, 15 лет на Волге. Это чистые годы работы на этих судах. З дитинства професія моряка захоплювала Віктора, і доля дарувала йому корисні та цікаві зустрічі. Батька, як військовослужбовця, перевели в Ізмаїл, і сусідами виявилася родина Костевих, в якій глава сімейства Микола Константинович працював другим механіком і часто розповідав про свою професію та проводив для юнаків екскурсії на судно. И вот это был второй механик на Новошахтинске на море. Мы часто приходили с его сыном к нему на судно. Он нам показывал, что, как, куда и зачем. И он, кстати, стармехом стал, и я стармехом. Ну, так сложилось. Теплохід «Волга», на якому зараз працює Віктор Ільїних, став і місцем знайомства з дружиною, з якою вони пройшли разом не тільки професійний шлях, а й побудували сім'ю. Я иду на Волгу, когда захожу по трапу, и себе думаю, а у меня сын родился на Волге, это родина Волга, судно Волга, как ни странно. Знаете, так интересно получилось, что сам подумал, ух ты, мало того, что Измаил, еще и можно о Волге сказать. Вот. Но сын не захотел быть механиком, он решил выбрать другую профессию, это его выбор, тут ничего не сделаешь. И жена, в принципе, не за эту работу, из-за того, что они меня почти не видели никогда. Особенно вот последние годы работы, когда упали мосты вот тогда в Югославии. У нас рейсы были, я был в рейсе один год и один день, без замен. То есть это очень сложно. Сьогодні за судновою роллю «Волги» 80% машинної команди – молоді фахівці, які йдуть працювати на теплоходи українського дунайського пароплавства для отримання знань та досвіду старої школи. Тут школа, тут вчать чому, як, для чого. Ребята молоді приходять, год, правда, два, нахватуються якихось определених навиків професії і уходять. И, к сожалению, что бы мы ни делали, вот это первый аспект, то есть школа. Школа, она спасает еще пароходство. А второе – это зарплата. Мы пока не конкурентоспособные, к сожалению, зарплата – это штука серьезная, и каждый ищет, где будут больше платить. Сьогодні на практику в УДП з можливістю подальшого працевлаштування приходять курсанти з вузів і училищ Одеси, Херсону та Ізмаїлу. А передати їм досвід, навчити всім необхідним навичкам сьогодні в українському дунайському пароплавстві є кому. Марина Талько, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.